Доброго дня! В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні говоримо про сексуальне виховання дітей та молоді з психологом, кандидатом педагогічних наук Олесею Гузенець. Доброго дня! Доброго дня! Розкрий, будь ласка, нашим телеглядачам взагалі, що таке сексуальне виховання? Сексуальне виховання, почнемо з того, що в нас в Україні сексуальної освіти як такої взагалі немає. Є лише відголосок в курсі «Основи здоров'я» про те, як доглядати за власним тілом, як пізнавати себе, як ідентифікувати себе. Сексуальна освіта, вона так само в періоді, так би мовити, розвитку. Є навчальні заклади, є різні проекти, які розвивають і дозволяють сексуальному вихованню входити в процес. Для того, щоб вчити наших дітей, вчити наших підлітків, що це є нормально, пробувати про це говорити, не соромлячись про це говорити, для того, щоб діти комфортно почували себе вже в дорослому віці. Це тема, яку уникають батьки при спілкуванні з своїми дітьми. Чому її важливо піднімати у родинному колі? Я так скажу, чому уникають цієї теми батьки. Це, напевно, відголоски радянщини. Коли під забороною було все, що стосувалося якогось задоволення, втіхи, нормального співіснування, кохання, симпатії, воно завжди було проблемою табу. Дотепер це питання табуйоване. Батьки соромляться, батьки бояться. Бояться не лише батьки, бояться і вчителі, і психологи в освітніх закладах піднімати цю тему. Бувають навіть випадки, коли предмет курсу «Основи здоров'я», вчителі взагалі уникають цієї теми, про неї не говорять. Чому важливо піднімати дане питання? Любити себе в першу чергу. Мають навчитися наші діти. Ідентифікувати себе з певною статтю, поважати себе, вміти будувати певні кордони, вміти себе захистити і вміти про це розказати. Оце найважливіше. В якому віці це починати робити найкраще? Найкраще починати говорити з дітками на цю тему. Фахівці даних теорій радять з 4-річного віку. Чому? Тому що діти вже розрізняють, що є хлопчики і є дівчатка, і вони відрізняються не лише за кольором очей, а вони відрізняються і за статевими ознаками. Вони пізнають один одного, як би ми дорослі цього не хотіли. Вони задивляються, вони придивляються, вони задають дорослим незручні питання, які батьки стараються уникати, бо вони завжди кажуть, дитина ще не готова. Батьки не знають, коли їхня дитина готова. Коли дитина починає задавати батькам, на їхню думку, незручні запитання, батьки, уникаючи відповідей, показують дитині, що ця тема неприйнятна у їхньому колі сім'ї. І діти починають шукати інформацію, відповідно, з інших джерел. І та інформація часто є неправдива, викривлена, збочена. І маємо наслідки, на жаль. Коли плануєте запроваджувати сексуальне виховання у школах нашої територіальної громади і як воно буде відбуватися? Психологи, практичні психологи наших загальноосвітніх та дошкільних закладів Миколаївської територіальної громади впроваджують уроки щодо попередження сексуального насильства над дітьми. Ми запозичили дану програму від благодійної організації Служби порятунку дітей. Розроблені 4 уроки, як відбувається дане, так би мовити, коротеньке навчання. Де оголошення теми для дітей, яке підводить до перегляду мультфільму. Дітки коротенько переглядають анімацію, наприклад, кричи, біжи, розкажи. Або безпечні-небезпечні дотики, або правила купальника, або розкажи мені, що тебе турбує. Або «Довіряй мені, розкажи». Це є серія розроблених мультфільмів, дійсно цікавих. Вони зорієнтовані саме на аудиторію діток початкової ланки або старшої дошкільної групи. Після перегляду мультфільму йде обговорення, що діти зрозуміли, що вони для себе взяли. Психолог або вчитель, класний керівник, якщо погодяться, обговорюють те, що побачили дітки. І проводять вправу. Наприклад, голосно кричи, якщо ти попав в неприємну ситуацію.
Дітки вчаться реагувати на ситуацію, вчаться кричати, вчаться повідомляти, розказувати дорослим. В кінці йде підведення підсумків. Таких уроків є 4. І практичні психологи вже 2 шкіл попробували провести по 1 уроку. Дітки реагують дуже позитивно. Їм подобається. Для старших підлітків так само плануємо, співпрацюємо з розробником програми «Школа подружнього життя». Співпрацюємо для того, щоб навчити наших психологів працювати по даній програмі. Що несе дана програма? Вона єдина є з запропонованих Міністерством України на 2021 рік, як курс факультатива для 9-11 класу, де вчать і працюють з дітьми, що таке сімейні цінності. Яка відповідальність батьківства? Як правильно будувати відносини? Який результат відносини дають? Тобто ми в розробці, ми плануємо. І я сподіваюся, що от вже 2, так би мовити, категорії дітей ми залучаємо у роботу над тим, щоб попередити сексуальне насильство раз, навчити діток правильно реагувати на себе, на оточуючих, вміти взаємодіяти з протилежною статтю і, в першу чергу, любити і поважати самого себе. Є ще якісь ресурси, посібники або книги, по яким будете виховувати сексуально підлітків і учнів загалом? Ресурсів є дуже багато. Вони у доступі, онлайн-доступі. Є навіть розроблені підручники. І деякі психологи мають у нас підручник сексуальний 2019 року, де чітко розроблені так само уроки для того, щоб попереджати сексуальне насильство, повідомляти, інформувати і працювати з дітками. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам про такі поняття, як грубінг та сексінг. Так, наше суспільство стрімко розвивається у комп'ютерних технологіях. Діти зараз легкий доступ мають до інтернету, тим більше, що з онлайн-навчанням батьки забезпечили доступ для того, щоб вони могли навчатися. Дітки, вони, як можна сказати, вчаться, працюють і пізнають інтернет-ресурси. Вони, можна сказати, краще навіть деколи знають, ніж дорослі. Грубінг – це є спілкування дорослої людини з дитиною, підведення її до сексуальних домагань. Грубінг і його причини зрозумілі для всіх. Діти пізнають, діти цікавляться, діти контактують. Мережа інтернет, вона є корисна не лише тим, що можна багато інформації дізнатися, не лише для дорослих, а й для дітей. А це дуже хороший майданчик для злочинців. Де є момент спілкування, там є платформа для збочення. Діти спілкуються з знайомими або незнайомими людьми. Часто дорослі долучаються до міфу, що дорослі, які сидять в інтернеті, під видом підлітків спілкуються з дітьми. Тобто хочуть бути їхніми ровесниками. Це часто неправда, тому що дорослі відкрито говорять про те, що мені 50, мені 25, і діти знають, що вони спілкуються з старшими людьми. Чому вони спілкуються з старшими людьми? Переважно спілкування і оточення дітей – це їхні однолітки. Тобто весь їхній життєвий простір – це є їхні або однолітки, або батьки і вчителі. І коли діти починають спілкуватися з дорослими, це прикольно, це цікаво, їх затягує. Багато дітей думають, що вони контролюють ситуацію. Вони думають, що «а я трошки поспілкуюся, все буде добре». І раз за разом кожне спілкування призводить до того, що вони наражають себе на сексуальне насильство. Проблема в тому, що навіть якщо дитина перенесла стрес, вона не обов'язково розкаже дорослим. Не розкаже чому. Вертаємося до початку нашої розмови. Бо коли вона була маленькою і задавала питання своїм батькам, батьки що робили? Уникали даної теми. І зараз дитина знає, що їй кажуть, не треба спілкуватися з чужими, не лазь де не треба в інтернеті, вчися. Тобто є певні рамки і правила. І коли дитина виходить за правила і рамки, вона розуміє, що вона порушена.
розуміє і той незнайомець, який спілкується і здійснює насилля над дитиною. І це є маніпуляції. Тобто, я знаю, що ти зробив неправильно, я можу на тебе тиснути. Основне завдання нас, дорослих, батьків, вчителів, школи, психологів, навчити дітей не контактувати з незнайомими людьми. Оце саме важливо. Тому що чим більше дитина дозволяє собі контактувати з тим, кого вона не знає, тим більше ймовірність, що вона наразиться на небезпеку. А злочинці мають дуже такий хороший майданчик для роботи, тому що вони одні ті самі повідомлення кидають багатьом дітям групу. Є діти, які, так, вони відреагують правильно. Ні, не можна, я розкажу батькам, я подзвоню в поліцію. Таких є частина. Але частина все ж таки відреагує, почне спілкуватися. Незрозумілих для себе причин. І такі діти найбільше вони вразливі до того, щоб їх, так би мовити, ну, вони щоб постраждали. Страждають діти, ті, які сприйнятні офлайн до сексуального насильства, вони менш захищені і онлайн. Що хочу сказати батькам, які виступають проти сексуального виховання, впровадження його в освітніх закладах, не обов'язково, що ви знаєте, що робить ваша дитина. Не обов'язково, що ви впевнені, так, ви впевнені, що ваша дитина найкраща, що вона розумниця, що вона навчається, що вона робить лише те, що ви їй кажете. Часто і такі діти хочуть пізнати щось, чого вони не знають. Або чують у школі від однолітків і хочуть так само попробувати. І, відповідно, маємо наслідки. До яких саме наслідків, наприклад, плачевних чи не дуже, може призвести необізнаність у цьому питанні? Необізнаність у цьому питанні, яка тягнеться з дитинства. І, думаю, кожен дорослий зі мною погодиться, що деякі моменти, які замовчувались в нашому дитинстві, вилазять потім у дорослому житті. Ми не впевнені, раз. Ми комплексуємо, два. Ми не вміємо боротися зі своїми комплексами. Ми деколи не маємо відповіді на питання, чому мені це не виходить, чому я не можу побудувати правильні стосунки, чому на мене не звертають хлопці увагу, чому я не можу налагодити контакт з дівчатами. А це все тягнеться від того моменту, коли батьки промовчали, школа не захотіла, виховала вулиця, а в даному нашому випадку – інтернет. Ну, в сучасності. Чи відрізняються якісь правила виховання хлопців та дівчат по такому сексуальному вихованні? На початках ні. На початках ми маємо розказувати їм, що хлопчики відрізняються від дівчат і все інше однаково. Тобто ми маємо себе поважати, ми маємо засвоїти перше правило купальника. Де ми закриті, оце моя ділянка, це моє тіло, я маю певні кордони і я нікому не дозволяю до них доторкатися. Крім випадків, коли батьки купають дітей або лікар оглядає в присутності батьків дитину. Інші дорослі, незнайомі, знайомі, то можуть бути навіть сусіди, то можуть бути тренера по різних гуртках, то можуть бути підлітки старші в школі, то може бути будь-хто з оточення дитини, яке вона знає, або незнайомі люди. Засвоїти діти мають однозначно. Є правило купальника, є безпечні і небезпечні дотики. Тут чіпати за ручку, за плече, за волосся, за голову можна, більше не можна. Тобто оце важливо і на уроках, які будуть проводити психологи в загальноосвітніх закладах, ми будемо вчити дітей саме безпечні і небезпечні дотики, як уберегти себе і, саме основне, розказати. Якщо щось не так, вам не сподобалось, як ставиться до вас інша людина, або ви попали в неприйнятну для вас ситуацію, розказати. І саме основне, коли дитина розкаже, підтримати її. Тому що винувата не дитина, а винуватий завжди той, хто є ініціатором даної ситуації. Як ви вважаєте, чому в суспільстві загалом соромляться цієї теми, як подолати емоційний бар'єр? Ну, ще раз тоді скажу, що це є відбитки нашого дитинства. З дорослими людьми не говорили, ця тема завжди уникалася. І ми можемо часто почути дорослих, які кажуть, зі мною не говорили, от я такий красивий виріс,
І я не буду говорити, а для чого? Виростуть, десь там вулиця підкаже, десь підлітки підкажуть. Статистика показує, що якщо дитина декілька разів вдома задала батькам питання, чи то батькові, чи то мамі, батьки уникали даного питання, куди дитина йде? В середовище дітей. А в середовищі дітей знайдеться точно той, хто вже трошечки знає. І не обов'язково, що знає з правильної сторони. Може бути, що знає з якоїсь викривленої сторони. А часто, якщо не підлітки, якщо не діти, якщо не оточення, то наш дорогий інтернет, про який ми тільки що згадували, він дасть відповіді на всі питання. От стосовно батьків, підлітків, як їм почати перестати соромитися, говорити з дитиною про секс? І взагалі, як правильно подати їй цю інформацію, щоб вона не була неправильно сприйнята дитиною? Підлітки – це вже пізно. Ми мусимо починати все-таки з дитинства, з молодшого шкільного віку, починати з дітьми говорити. Так само, як ми вчимо дотримуватись гігієни, митися. І от тоді ми вже маємо починати з дітьми говорити про те, що, і особливо наголошу на тому, що батьки мають навчити правильно називати частини тіла дітей. Тому що різні викривлені модифікації слів, вони і несуть потім певні наслідки, коли діти не можуть правильно висловити свою думку або правильно побудувати подію, яка, не дай Бог, трапилася з дитиною. Якщо батьки вже втратили той період дитинства і перейшли в підлітковий вік, то обов'язково починати говорити мамі з дівчатами, татові як авторитетові з хлопцем. Бажано, щоб це було, щоб тато розказав десь, може, свій досвід, мама розказала десь свій досвід. Обов'язково має бути тет-а-тет, не мають бути присутні, щоб там ніхто не хіхікав, не сміявся, щоб не викривлялася інформація. Але говорити треба. Перший то дорослий, який допоможе, то батьки. Чому я роблю акцент на тому, щоб ми все-таки запроваджували статеве виховання в школах? Бо більшість батьків соромляться, як ви на цьому наголошуєте, і мусимо ми, освітяни, хоча б якусь лепту вносити і допомагати батькам інформувати їхніх дітей, а саме основне – попередити сексуальне насильство. Оце головне. Дитина має завжди мати людину, довірливого дорослого, до якої він може прийти в будь-який момент і розповісти про певну проблему або про певну ситуацію, яка могла виникнути в їхньому житті. Що наостанок побажаєте нашим телеглядачам? Батькам побажаю все-таки розуміння. Розуміння, що їхні діти ростуть, їхні діти запитують, їхні діти пізнають. І якщо не видасте правильну відповідь, вони її по-любому знайдуть. Довірливі стосунки, якщо побудують батьки на початках, коли дитина ще маленька, дитина прийде і в дорослому віці. Пожалітися мамі про любовні свої певні переживання, про плани. І мама або тато завжди мають бути таким надійним плечем, яке вислухає і відповідно підтримає. Щоб дитина не робила, завжди треба ставати на її бік, навіть якщо вона зробила щось неправильно. Треба вислухати, зрозуміти, підтримати. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що це була програма «Діалоги». Сьогодні в нашій студії Олеся Гузанець, психолог та кандидат педагогічних наук. Дякуємо і вам, наші телеглядачі. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.